продовжимо розмову із наступним гостем. Це Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО в період з 2008 по 2011 роки. Пане Степане, ми раді вас бачити. Вітаємо. Слава Україні. Доброго ранку. Взаєм, героям слава. Доброго ранку. Добрий. Пане Степане, хочеться розпочати розмову з такої не дуже приємної для нас новини, але тим не менш, видання The Washington Post, вони писали про те, що Трамп, врешті, він справді, схоже, що обговорював з низкою людей свій план, як завершити війну дуже і дуже швидко. Наші колеги посилаються на наближених до нього людей, з якими якраз таки велися ці розмови. Звісно, не називають ніхто це, ні там якісь конкретні дати і деталі цієї розмови, але тим не менш, маємо кілька таких тез. Перше, це те, що Україна має поступитися своїми територіями. Йдеться про Донбас і Крим. Врешті, також це такий важіль впливу з боку Трампа, ймовірний, на Київ, якщо він переможе там на президентських виборах, які будуть вже восени цього року в Сполучених Штатах Америки. І за таких умов, як реагувати Україні? І чи є насправді у нього всі спроможності для того, щоб цей план свій реалізувати? Головне, ми не побачили з цього приводу коментарів Білого Дому і позиції Байдена, що говорить про досить складну ситуацію виборчих змагань і, власне, заточення у вибори Байдена, де пріоритети України відступають, може, навіть не на другий, а на третій план. Що стосується подібних розмов Трампа, вони давні, і він симпатії відноситься до Путіна зараз завдяки тому, що фактично він приватизував республіканську партію, яку очолює його невістка, тобто виборчий національний комітет. Його син заявляє про те, що епоха Рейгана закінчилася, настала епоха МАГА, зробимо Америку знову великою. І все більше республіканців починають переходити в цей стан МАГА. І тому, власне, перспектива підтримки Америкою України виглядає досить туманною. Дійсно, коли Трамп переможе, хоча говорити сьогодні про це було б надзвичайно поки що передчасно, оскільки у Трампа є надто багато викликів внутрішніх і зовнішніх, і ситуація не розвивається в напрямку досить стабільного прогнозу на його перемогу. Відносно його заяв і такої перспективи, вони абсолютно популістичні, не прив'язані до реальності. Трамп не розуміє, що таке війна взагалі і як вона розвивається в Україні. Він також не оцінює ситуацію, що запустила, який процес запустила сама війна, що мова йде не просто про локальний воєнний конфлікт, в якому ядерна держава намагається колонізувати меншу, слабкішу. Мова йде про фактично певний тип глобальної війни, на яку ніхто не хоче звертати увагу, але яка вже продовжується. І не випадково вчора президент Фінляндії прямо заявив, що питання завершення війни можливо лише на полі бою України. Ніякі мирні переговори, ніякі поступки з цього приводу ні до чого не призведуть. Путін не зупиниться, по-перше, на цих мирних переговорах, їм де вимагати більшого. Він у 21-му році виступив з ультиматумом, вимагаючи відступу блоку НАТО із Східної Європи на кордони 97-го року. Окрім того, за цей час Фінляндія і Швеція вступили в НАТО, і Путін де вимагати відповідного балансу. Це на геополітичному рівні. На рівні власне, континентальному, зрозуміло, що мова йти буде про не тільки Україну, але й Молдову. Мова йти буде про повну демілітаризацію. І, власне, виконання тих 5 пунктів ультиматуму, які Путін висунув для української влади, українського народу. Тому я думаю, що якщо б навіть і сталася така ситуація, коли компроміс такий, можливо, можна було обговорювати, що Крим і Донбас залишаються за Росією, а він повертає нам захоплені Запорізьку, Херсонську, Черкаську області і відступає за ці межі, то жодної, наголошую, тверезої прогнозної оцінки в цьому напрямку не існує, тому що
виникає інше питання, що робити взагалі з Володимиром Володимировичем Путіним, воєнним злочинцем, що робити із тими збитками, які він наніс Україні, тобто з репараціями, що робити взагалі із незаконною агресією російської держави, відповідальності всіх цих високопосадовців, які приймали і приймають зараз рішення і закликають навіть до ядерної війни. Питання на це немає. Отже, це такий спонтанний популізм Трампа, який він використовує взагалі у внутрішній і зовнішній політиці, користувався ним постійно минулу каденцію президента, а зараз він посилює цей тиск. Але мені здається, що за цим ховається інше змагання з Байденом щодо власне того, хто є сильним, хто є слабким. Він хоче доказати, що Байден є нерішучим, не здатним приймати рішення. І сьогодні, власне, в Америці є ще один президент, номінальний Трамп, але він приймає все рішення. Конгрес не може прийняти без нього жодного законопроекту. Байден не здатен натиснути. І таким чином, демонструючи слабкість чинного президента, він добивається якби уваги до себе з боку тих, хто ще коливається. Да, ну дивіться, пане Степане, поки Трамп фантазує, ми дійсно продовжуємо чекати на ту американську допомогу, яку нам обіцяють уже півроку. Президент висловився в своєму інтерв'ю з цього приводу. Його запитали, якщо йтиметься про допомогу в кредит від штатів, адже там і такі варіанти нині обговорюються. Він відповів, ну звісно, що будемо брати в кредит, тому що вибору у нас немає. Сказав, що наш вибір вижити та перемогти. Чи може дійти до того, пане Степане, що дійсно Америка буде давати кредитні гроші Україні? Зверніть увагу, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Байден, президент Байден, постійно заявляв, що Америка буде допомагати він особисто Україні скільки потрібно і не відступить від допомоги. Трамп заявляє про те, що Україні треба дати допомогу кредит, але відповідально призначають людину, яка ще вчора була нікому невідома, і яка взагалі не обрана для цієї функції, Майка Джонсона, спікера парламенту, представників Конгресу. В принципі, мені здається, що мова йде про таку гру велику, да, яку веде сьогодні вся еліта в Вашингтоні, використовуючи Україну як політтехнологічний ресурс, як певний такий, знаєте, м'ячик, який використовують для перекидання на виборчому полі один до одного, лякаючи виборців, лякаючи один одного і змагаючи за те, хто більше нашкодить українському народу відстоювати свою незалежність. Що стосується кредиту, ну він може бути двох типів. Це може бути ленд-ліз, він найбільше облаштував Україну, без сумніву. Це було би чесно, мені здається, така стратегія США надати Україні масштабний план ленд-лізу, коли обмежень, крім ядерної зброї, би не було ніяких на поставку цьому, от, скажімо, кредитному варіанті зброї України. Ленд-ліз передбачає, що американці передають нам зброю, і ми не платимо за ту, яка буде знищена, і за ту, яку повернемо американцям, а за решту заплатимо. Тобто мова може йти про ту зброю, яка залишиться у нас, і американці не заберуть її у нас. Це може бути третина того кредиту, який буде виділений. Є кредит, який буде фінансувати закупівлю озброєння в Америці, за який будемо платити в повній мірі. Це найгірший варіант, оскільки для України, яка має так сьогодні приблизно біля 100% запозичень грошей до свого ВВП, це де надмірна, власне, надмірна така важкість, яку неможливо буде поправити найближчі десятиліття, це точно, оскільки мова буде йти про вихід із глибокої поствоєнної кризи, коли вона станеться, і невідомо, як буде відбуватися відбудова України і за рахунок яких коштів, чи здатний буде світ натиснути на Росію за те, що вона сплатила репарації, чи зможе він забрати в неї 300 мільйонів її активів Центробанку, які знаходяться в різних країнах Заходу, і таке інше. Тобто мова йде про пошуки моделі, які сьогодні ще навіть неможливо до кінця оцінити, але ясно, що
Україні прийдеться платити. Якщо Британія заплатила це своїми колоніями, воєнними, в тому числі базами різноманітними, і вона виплачувала вже на початку 2000-х років залишки цього ленд-лізу, то і Україні, напевно, де виділено років під 100, що вона могла заплатити. Але питання не в тому, що це буде справедливо з точки зору чека, який виписує Америка, як каже Трамп, а з точки зору перемоги і переваги Трампа, який він докаже, що рішення, яке приймає Білий Дім, президент Байден, є недосконалими і не відповідають інтересам американської нації. Тому в цьому контексті цілком можливо. Інша справа, чому президент України вже починає говорити про кредит як такий факт, що інші неможливо. Ми до цього часу наполягали, і президент Байден давав особисто своє слово, що ця допомога буде забезпечена. Є законопроект Сенату, проголосований 13 лютого, щодо виділення допомоги у великому пакеті 95 мільярдів доларів для України, 61 мільярд. Але після того, коли Ненсі Пелосі, ще 36 конгресменів, написали листа Байдену і Блінкену про неможливість допомоги Ізраїлю, якщо Ізраїль не виведе війська, то про цей пакет, здавалося, можна було забути. Але Ізраїль через 48 годин вивів всі війська, крім одної бригади, і таким чином показав готовність до серйозних переговорів з Хамасом і зміну в цілому от цієї політики, так би мовити, жорсткої такої агресії в районі Рафаху там і інших міст на території Гази. Тому я думаю, що це з одного боку якби виглядає невдалим для України рішенням, але з іншого боку, якщо зважити на те, що більш потужну країну Америка заставила відступити із, власне, навіть території, яка контролюється терористичною організацією, для воїння збереження народу і захисту інтересів його виживання, то в даному випадку подібна стратегія має бути застосована по відношенню до України, коли сильний агресор має відступити, заставити вийти його під певним тиском. І саме в цьому, мені здається, стратегічному напрямку має думати Трамп, а не з точки зору, щоб поміняти одні території на інші. Завтра Росія буде вимагати від нього повернути Аляску, яку задешево продала свій час Америці. Пане Степане, ну і про питання заморожених активів Російської Федерації ви згадували, і є такий коментар президента України Володимира Зеленського. Він, зокрема, сказав, що ось коли британці кажуть, давайте дамо Україні всі ці заморожені активи, це сотні мільярдів доларів. Прекрасно, ми їм вдячні, але давайте, щоб це не було просто публічним сигналом, а давайте це зробимо. Є рішення на рівні ЄС, їм треба ухвалити це рішення. Поки що, окрім сигналів, більше нічого немає, а зброя треба зараз. І я впевнений, що от знайдуться люди і серед наших глядачів, які скажуть, що ну кредити від США, окей, не страшно, за рахунок заморожених активів Російської Федерації ці гроші ми зможемо там повернути умовно. Тому що суми досить великі в різних банках світу, російських активів там на сотні мільярдів доларів. Це шалені суми, направду. І це ті гроші, якими можна потім керуватися. Тут президент згадав точку зору Великої Британії врешті. І зараз, ну, я розумію, що в них всередині не найкраща така політична складова, тому що там місцеві ЗМІ пишуть і про можливу зміну керівництва парламенту після місцевих виборів, що от не Ріші Сунок, а інша кандидатка Пенні Мордонт може там заправляти парадом. Вона, до речі, з військовим званням, сержант, якщо я не помиляюсь, військово-морських сил Великої Британії. І тут ніби як в плані озброєння це мало піти нам на користь. Що от ви думаєте з цього приводу і з приводу підтримки нашої держави з боку Британії, наприклад? Ну, по-перше, давайте оцінимо активи по найменшим обрахункам, тому що до цього часу точних цифр немає. Найменшим розрахунком на території Європи, Королівства, Британія і Америки знаходиться, Канади, знаходиться 270 мільярдів доларів. По оптимістичним 300-320, а по таким найбільш оптимістичним біля 500. Точно сказати неможливо. Суть в чому? Америці розглядає закон РЕПО, так званий, який передбачає конфіскацію цих активів. В Америці їх приблизно 7 мільярдів,
І цей факт, чи цей спосіб хотів включити Майк Джонсон у свою пропозицію, яку він збирається оголосити 9 квітня щодо надання кредиту Україні. Тобто під ці 7 мільярдів, так би мовити, якби, в тому числі дати кредит. Хоча незрозуміла, яка сума кредиту може бути, говорять про приблизно 43-47 мільярдів євро, доларів, які потрібні для закупівлі озброєнь. А решта гуманітарна допомога буде даватися на інших умовах кредиту чи, власне, інших там зобов'язань України, яка випустить цінні папери, для цього сказати важко. Що стосується Європи, то Європейська комісія вже вирішила і працює над тим, щоб прийняти відповідні нормативні акти, згідно яких Україні будуть передаватися, точніше, не Україні, а що можна буде використати не прямі гроші, активи Російської Федерації, Російського Центробанку, а саме депозитні відсотки, приблизно яких, ну, може бути від 3,5 до 4 мільярдів євро в рік. Це не так багато, якщо зважити на те, що Європейський Союз запропонував створити фонд на 4 роки з 20 мільярдів євро, а п'ятирічний фонд НАТО, який сьогодні пропонує Ян Генсек Столтенберг, передбачає 100 мільярдів, по 20 мільярдів щороку, і ця місія для України зараз є найголовнішою темою дискусії. Так от, цих 3,5-4 мільярди євро можуть бути використані для закупівлі зброї для України. Але до цього часу не домовилися, оскільки угорське вето і заперечення Словаччини не дали можливості прийняти це рішення, оскільки всі рішення відбуваються одноголосно. І зараз Німеччина і Франція активно шукають способи для того, щоб вийти із цього консенсусу, так би мовити, європейського, і приймати рішення кваліфікованою кількістю голосів. Відносно Британії. Британія виділила Україні 3,2 мільярди фунтів стерлінгів на закупівлю зброї і воєнну підтримку. Це величезна допомога передає на велику кількість різноманітних, дуже сучасних видів озброєнь. Але цього недостатньо. Дійсно, зараз криза не тільки в Британії, криза і в Європейському Союзі може бути в зв'язку з вибором Європарламенту, коли лідери роз'їхалися по країнах і ведуть виборчі дискусії за обрання себе комісарами в Європарламент тощо. І невідомо, як розвиваються події в зв'язку з тим, що є загроза такого от наступу правих і лівих радикалів, популістів у парламент, коли парламент, який діяв як злагоджений механізм, як годинник по підтримку України, може певною мірою почати вести внутрішні дискусії, і це ускладнить ці процеси. В зв'язку з цим зрозуміло, що Україна має боротися за ці активи. Я думаю, що ми маємо посилити інформаційну, дипломатичну роботу зі всім світом. Нам потрібно не просто невизначені формулювання, що нас немає сигналів. Нам потрібні заяви і заклики до відповідальності Європейського Союзу, оскільки Росія вже є загальновизнаним світовим агресором і воєнним злочинцем, і діє проти не просто світового порядку, проти інтересів всього людства. І це можна використовувати і посилити цю риторику. Мені здається, що треба більше впевненості в українському голові держави для того, щоб сказати, що ці гроші вже не російські. Це гроші плата за кров українців. Дуже цікаво, пане Степане. Президент пояснив, власне, що відбувається з цими грошима в тих державах, де вони заморожені. Він говорить про те, що це працює як депозит в банку. Тобто країни користуються цими грошима і отримують з них відсоток, поки вони лежать і заморожені в тій чи іншій країні. І тому, ну, власне, хто ж буде передавати їх Україні, якщо вони там працюють на благо тієї чи іншої економіки? Ось в цьому складність, виявляється, це так працює. Тоді яким чином тут потрібно риторику свою вести, так, і що треба на загал говорити, зокрема, дипломатам в такому разі? Кому? Все простіше. Набагато. Основні гроші знаходяться в Бельгії у так званому клірінговому центрі. 170 мільярдів євро. Приблизно. Може більше. А обслуговує їх акціонерна компанія з групи приватних осіб. Вони вже отримали дохід від обслуговування роботи за те, що ці гроші там лежать.
вони управляють ними. Це не тільки гроші, це активи, цінні папери різноманітні, власне, векселі російські тощо. Тому зрозуміло, що мова йде про рішення, яке має бути прийнято Європейським Союзом. Тобто воно має бути затверджено парламентом, Радою Європи і стати, так би мовити, загальноєвропейським законом. І тоді вже не буде мати значення, хто отримує доходи, оскільки ці гроші, по суті, справи візьмуть під контроль, під управління Європейський Союз за згодою національних держав. Чому цього не відбувається? Тому що є велика небезпека з точки зору американців і європейців, що відбудеться певною мірою відтік депозитних, особливо сірих, величезних об'ємів грошей із європейських і американських банків, і не тільки російських, але й індійських, китайських тощо. Тому зараз ведеться дискусія, як втримати контроль над фінансовою світовою системою після Вестфутської угоди, яка зробила єдино конвертованою валютою долар, який приєднав, по суті справи, до себе сестру євро, грошовою одиницею, яка контролює і всю політику світу. І зрозуміло, що бажання втрутитися в цей процес юаня, там, індійської рупії, то, що вони є, ну, на перший погляд, якби наївними, тому що їх економіки не здатні конкурувати з економікою Європейського Союзу і Америки. Але, з другого боку, вся, наприклад, нафта продається виключно за долари і євро. Да? Тобто, всі стратегічні ресурси продаються за долари і євро. І таким чином це дозволяє певною мірою мати стабільність торгівлі світової. Тому така обережність, вона пов'язана з тим, що одночасно Європа і Америка, як не дивно, фінансує війну, допомагаючи Росії, а з другого боку, намагається допомогти Україні. Але оскільки Україна не є таким глобальним гравцем такого класу, то і ця допомога, вона є, по суті, справи лише такою, ну, знаєте, ситуативною, да? Тобто такої стратегії чіткої і ясної до цього часу немає. Так і не прийнято, крім 50 мільярдів євро на підтримку України, стабільних рішень, наприклад, на 2-3 роки, які дозволили б Україні розраховувати, мати надійну фінансову опору для підтримки бюджету і проведення власне, воєнних, економічних і інших дій. В зв'язку з цим, зрозуміло, що це відбудеться тільки після того, коли обраний новий Європарламент, коли знову запрацює новий, по суті, консолідований кооперативний європейський уряд, і коли відбудеться вибори в Сполучених Штатах Америки. Саме цей перехід буде найважчий, він найбільш кризовий і критичний, і тому президенту варто все більше і більше акумулювати зусилля на те, щоб спиратися на національні ресурси. Ці національні ресурси не тільки заклик до нас бути патріотами, це національні ресурси пов'язані з тим, щоб навчитися знаходити гроші на міжнародних ринках і закуповувати там зброю, все необхідне. Не розраховувати просто, що ми підключені до великої крапельниці, звідки будуть капати нам гроші, бо ми тяжко хворі.